датчик, який показує роботу серця, щоб бачити на моніторі, як людина себе почуває. Цей датчик, який вистежує ритм серця, одягають рятувальники Закарпаття, потім інший спецодяг, а на спину балон. Іван готується до проходження квесту в демокамері. Не переживаємо, все буде добре. Спеціальний комплекс навантажень і демокамера. Треба знати все відпрацювати, щоб бути готовим до всього. Його чекає кімната випробування, але спочатку фізичні тести. Виконують вправу молоток, тягнуть на себе, піднімають важі вантаж на певну висоту, а потім його відпускають. Це імітує підйом якогось снаряда, типу рукава, пожежна колонка, пожежний лом, так, на наступний тренажер. Вже стомлений, але робота триває. Чоловік проходить ось у цю установку. Тут його чекає справжнє випробування. Цей комплекс називається теплодимокамера. Відповідно, в ньому є двох'ярусний лабіринт. Причому в цьому приміщенні нагнітається температура близько 60 градусів. Плюс задимлення, яке імітує реальні умови роботи газодимозахисника. Тобто їх задача правильно розрахувати свої сили, пройти лабіринт, не втратити свою амуніцію, живими, здоровими вийти до поста і доповісти про проходження лабіринту. Стоп. Порядок. Цей тренувальний комплекс в Ужгороді привезли з Німеччини. З його допомогою перевіряють і фізичну підготовку рятувальників, і правильність алгоритму дій у екстрених ситуаціях. Всередині камери лабіринт, дим, жахаючі звуки та освітлення. Нормально. Поки рятувальники по одному проходять випробування, біля монітора за ними стежить Михайло. Ми бачимо, як пожежний зайшов в димокамеру, пересувається кліткою. Дивимось, хто зайшов, тобто ось в мене новотний зайшов і його показники серцебиття. І що, як там з ним? Ну, зараз все в порядку. Тобто у нас є нижня границя і верхня границя. Зараз він в середній границі, тобто все добре. Хто вже пройшов випробування, ділиться враженнями. Трошки важко, але щось нове. Не таке, як обично. Нормально. У нас таке може бути, що і кожну зміну таке треба. Працювали в умовах, наближених до реальних. Рятувальники Закарпаття сподіваються, що навчання допоможуть їм у буденній роботі ще краще справлятися з нелегкими завданнями.